Понад 20 років Любов Бенько викладає історію 21-й львівській школі. Мріяла бути дитячим лікарем, але доля розпорядилася по-іншому. У 18 після інфекційного захворювання жінка почала втрачати зір. Навчання у медінституті довелося покинути. Тепер Любов Бенько розрізняє лише тіні, але може давати собі раду. В голові того не вкладала, що я буду в школі працювати. Ну, але потім склалося так, що сказали, що є місце вчителя історії на 5-ті класи. Ну і пішла, попробувала, і все. Працювати допомагали рідні і друзі, читали книжки, домашні завдання учнів. А коли сіла за комп'ютер, усі проблеми залишилися позаду. Просто, що мій комп'ютер говорить. Він мені абсолютно все говорить. Ага, це карта пішла. Я вже навіть розумію абсолютно все, що в мене тут є. І отак я готуюсь до уроків. Та й вдома вчителька з усім справляється сама. Абсолютно все печу, дуже люблю пекти. Все в мене тут так стоїть, так, щоб мені, що я все знаю, де в мене є. До школи Любов Бенько йде пішки, а на роботі їй допомагає секретар незрячого фахівця, яка заповнює журнал, читає вголос потрібний матеріал. Парти у кабінеті вчителька поставила так, щоб з учнями вести дискусію. Я навіть казала, кажу, діти, ви ніколи не мовчіть. Навіть якщо ви не знаєте, що сказати, ви просто голосно думайте, а я вже вашу думку спрямую куди треба. І так і виходить. А ще педагог облаштувала у школі повстанську криївку, щоб привернути увагу школярів до історії, щоб вони зацікавилися своїм минулим. Завжди вчу дітей, що при будь-яких обставинах всі мають залишатися людьми. Хтось може краще вчитись, хтось не може краще вчитись, але людьми завжди всі мають бути. Галина Терещук, Львів, ми разом.